Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми раді вас вітати. Доброго дня! У нас в гостях Анечка, і ми сьогодні починаємо дізнаватися нові знання, нові цікаві досліди, факти і дуже багато різних речей. Так, Анечка? А розкажи мені, будь ласка, ти любиш, полюбляєш експериментувати над чимось? Так, а ще я люблю дізнавати щось нове. Мені дуже все цікаво. А які експерименти чи досліди ти проводила у власному житті? Що ти у такого? Власному житті я робила шашлик з кульки. І це було цікаво, напевно? Так, але мені допомогли, бо це важко. Це дуже складно? А що воно? Ну, складно, що сказали, що вони можуть бахнути. Ну, це такий, такий екстремальний вид цього досліду. Так, а я цього боюсь. Ну, нічого страшного, але зараз ти не боїшся вже кульок? І коли кульок, вони бахають? Кульок я не боюся, а коли бахають, боюся. Ну, це ти ще маленька, напевно, коли підростеш, будеш вже більш сміливіше до цього відноситись. Так. Тож, а як ти взагалі, як тобі такий дослід, як банка непроливайка? Що ти уявляєш собі з такого досліду взагалі? Ну, я уявляю те, що в банці вона не проливається. Щоб вона не проливається. Просто... Тобто, що туди не поналієш, вона стоїть і нічого звідти не вилиться. Виливається. А хотіла б навчитися такому досліду? Так. Ну, тож, любі глядачі, давайте подивимося, що у нас за такий цікавий експеримент. Привіт-привіт, маленькі науковці, мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Аміна Ульвівна. Аміно Ульвівно, можемо починати? Так. Так? Ну, зараз ми з вами спробуємо зробити такий дуже простий експеримент, який можна зробити і вдома. Скажіть, у вас вдома є такий предмет? Що це таке? Банка. Банка. Це найзвичайніша банка, і, але у неї дуже незвичайна пробка. Це банка-непроливайка. І з неї не виливається вода. І чому це так виходить, я зараз покажу. Справа в тому, що ось ви бачите, у цій пробці вирізана спеціальна дірка і натягнута марля, бинт. І як ви думаєте, що буде, якщо я ось цей контейнер з водою просто її опущу? Нічого. Нічого не буде? Чи, мабуть, туди що, вода туди потрапить? Так. Так? Ну, давайте спробуємо. Опускаємо банку. Ну, і все правильно, як ви і сказали, вода потрапила до банки. А якщо я переверну банку, що станеться? Вона виліється. Виліється. Дуже добре. Давайте спробуємо. Поки що все, все, як ви і кажете. Але є один маленький секрет. Зараз ми з вами спробуємо зробити ось так. Я набираю туди воду. Тепер перевертаю банку ось так от догори дригом. А тепер просто беріть її руками і піднімайте із контейнера. Оп! І вода, вода залишається в банці, бачите? А як ви вважаєте, чому так сталося? Чому банка, в банці залишилась вода? Чому вона не витікла? Не знаю. Справа в тому, що у води є така властивість, яка називається поверхневий натяг. І саме завдяки цьому поверхневому натягу молекули води на її поверхні тримаються одне до одного дуже-дуже міцно. І саме тому через маленькі ці ячейки не витікає вода. Але досить нам трошки нахилити банку, туди потрапить повітря і вся вода виліться назад до контейнеру. Давайте спробуємо, тримайте банку. А тепер нахиляйте її вбік. Ну і вуаля, все вийшло, як я і казав, вода вилилася. Дуже просто? Так. Спробуйте вдома повторити? Так. Ну тоді швидше додому, до побачення, до побачення. До побачення. Ось
такий цікавий досвід з банкою не проливай, Анечко. Тобі все зрозуміло? Будеш, спробуєш таке зробити вдома? Так, спробую. І ми ще розмовляли про те, що кулінарія – це також, виявляється, досить таки експериментальна і дослідна робота. Адже, щоб приготувати якусь страву, ми також використовуємо багато різних речей. Так. От, Анечко, ти любиш якось готувати кулінари? Так, салати, що я побачила у школі, так і помідор, його розріжеш, отак. Там ямка така, і туди готуєш салат і засипаєш у помідор. Засипаєш. А потім? А потім їш. Тобто помідор нікуди не треба ні смажити, ні запікати? Ні, просто зробити ямку, дірочку. Ну от бачиш, це також така технологія приготування. А солодке ти, до речі, любиш, полюбляєш? Так, полюбляю. А що саме? Цукерки та шоколадку. Цукерки та шоколадку? Так. А чи подобається тобі такий солодощ, як чупа-чупси, скажімо? Так. А це теж знаєш? Така цукерка. А чи знаєш ти, як його роблять? Ні, не знаю. А хотілося б дізнатись про цей цікавий солодощ? Так, але я знаю, що він так на палиці. Паличка, та роблять його якось. Так, якось роблять. І щоб нам зрозуміти, що це таке за чупа-чупс, давайте переглянемо нашу рубрику. Сьогодні говоримо про відомий вам усім продукт чупа-чупс. Власне, чупа-чупс – це людяники на паличці, які пробували мільйони дітей по всьому світу. Однак колись вони були лише експериментом одного підприємця з Іспанії. Чим його творіння зобов'язане своїм успіхом, дізнаємося прямо зараз. Отже, сама ідея виробництва льодяників на паличці належить іспанцеві Енріке Бернат, який став засновником компанії «Чупа-чупс». Народна легенда розповідає, що одного разу винахідник побачив матір, яка лаяла свою дитину через забруднення рук солодощами. В той момент Енріке Бернат зрозумів, що потрібно винайти щось практичніше, аби задовольнити потреби своїх юних покупців. Так солодощі почали продавати на рівні очей дітей, які і вмовляли батьків купити їм льодяник. Спочатку солодощі називалися по-іншому – гол, але потім їх довелося перейменувати. А причиною цьому були самі діти, які масово почали питати в магазинах «чупа-чупс», що з іспанської означає «смоктати». А вже сьогодні чупа-чупс має більше 20 смаків. Отож, таку велику історію має цей маленький льодяник. Ось такі солодкі у нас історії. А чи знаєте, діти, що нам дуже багато солодощів, дуже таки шкідливо для здоров'я? А чи знаєш ти, Анечко, що дуже багато солодкого дуже зашкоджує зубам, наприклад? Так, знаю. А чи часто ти відвідуєш стоматолога? Ні, не часто, але дуже боюся. А як ти думаєш, як солодощі впливають на наші зубки? Ну, не знаю. Якийсь мікроб є під назвою карієс. Якийсь у солодощах така добавка, що якщо його багато з'їсти, то виходить такий мікроб на зубках карієс. Чорний-чорний. І цього мікроба нам треба, звичайно, позбуватися. Так. І дуже швидко, щоб він не розростався. Так. І ми, звичайно, йдемо до кого? До стоматолога. Так, і як стоматолог його проганяє з наших зубків цього мікроба? Якось. Або вириває його. Ставить пломбу тощо. Так. А коли ти останнім часом була у стоматолога? Давно? Ну, давно. Ну, якщо що, будеш навідуватись до нього, щоб з твоїми зубками було все гаразд. Так. І жодні мікроби на них не нападали. А тепер давай поговоримо про тих тваринок, у яких зубки, до речі, дуже такі міцні. І взагалі у всіх тваринок зубки міцні, так? Так. Бо вони солодощі не їдять. У них є корм, ковбаса, деякі їдять. І сосиска є. І також цей корм є дуже таким мультивітамінним, який впливає на здоров'я тваринок в кращу сторону. І нічого не треба робити. І треба слідкувати за тваринами, щоб вони нічого зайвого не з'їли. А то це буде дуже погано. І потім лікувати тваринок нам також знадобиться необхідно. А яку ти тваринку, до речі, сьогодні підготувала? Ми знаємо, що собачку. Це собачку.
Що це за цуцик? Сен-бернар. Що ти знаєш про сен-бернарів? Сен-бернар – це величезний пес з дуже сумними очками. Якщо у гості зайде якась незнайома людина, то сен-бернар підніме голову та проведе його своїм сумним поглядом. Та якщо сен-бернар відчує погрозу для свого господаря, то він перетвориться на справжнього хижака. Виховувати цуцика обов'язково, бо цуцик сен-бернара виросте величезним псом. А якщо його не виховувати, то він виросте дуже злим та це і некерованим. А якщо він буде некерованим, то це вплине погано і для господаря, і для тих, хто може бути поряд, то далі, якщо собака тече з дому. Звичайно, оскільки побачити на вулиці такого здорового цуцика буде якось лячно, так? Так. А чи хотіла б ти собі такого цуцика? Хотіла, але дуже страшно, що... Що він виросте більший за тебе. Що він виросте злим таким, якщо його не виховувати. Бо я дитина і не вмію виховувати цуциків. Ну, нічого страшного. Ти ще підростеш і, можливо, захочеш собі такого великого, надійного друга. Але я можу бути ветеринаром. І лікувати не тільки сен-бернарів, а й усіх інших тваринок. Котиків. А які тобі тварини, до речі, саме найбільше подобаються? Цуцики, котики, цуцики та котики. Котики тим, що вони, якщо щось болить, то вони потруться від тебе та об стане може легше. А у собачки є така, ну, вислів'я, я його на українській мові не знаю, але я знаю на говори на російській. Собака – лучший друг чоловіка, бо він дуже служить цій людині. Це я з тобою цілком абсолютно згідна, тож ми повинні дбати. Він у поліції працює, то допомагає охорона така надійна може бути. Ну і взагалі наші вірні друзі – це не тільки цуцики, а взагалі того, кого ми приручили. Пастухи ще багато хто. Звичайно, і тож ми своїх друзів не повинні цуратися. Дивимось сюжет про сен-бернара. Сен-бернар. Цю собаку ви, мабуть, вже бачили в мультфільмах або фільмах. Цей пес вражає своїми розмірами і голосом. На перший погляд він здається погрозливим і страшним. Але насправді це добрі, доволі спокійні та врівноважені тварини. Сен-бернари – віддані й дуже слухняні собаки. Вони люблять людей, а з дітьми поводяться дуже дбайливо і акуратно. Є один недолік, з яким важко впоратися. Сен-бернари не дуже полюбляють маленьких собак. Тварин цієї породи в давні роки використовували як рятувальників. Одного з найвідоміших сен-бернарів звали Баррі. Він за 20 років врятував 40 людей. Сьогодні ж сен-бернарів використовують як охоронців або супровідника. На сьогодні ми вам говоримо до побачення. До побачення. І чекаємо нових зустрічей з вами. А зараз мультфільм.